Я покажу, як розрахувати вартість доставки новою поштою по Україні. Ось, в нас є заказ. 4 оберегачі Укроп Металік 700 панельних, 4 штуки, і Укроп Металік 300, 2 штуки. Терморегулятори розеточні. Так, 6 штук, 16-амперні. Одна стойка на обігрівач. Все, це такий заказ. Буде їхати він. Вибираємо, звідки він їде. Місто-відправник. Так, а якщо на клавіатурі вибрати? Ні, не вибирається. Треба вручну вибирати. Вибираємо Кропивницький. Вже є нові назви міст, тому будьте уважні. Кропивницький – це колишній Кіровоград. Нові пошти, як правило, вже нові назви. ОПР. Р. До речі, все-таки шукається по набору, починає набирати і вискакує місто Кропивницький. Буду їхати в Чугуїв, Харківська область. Чугуїв, єсть. Тип відділення. Можна ще вибрати відділення адреса до під'їзду клієнта або до приватного будинку. Посилки вантажі. Правильно, посилки вантажі. Фактична вага, ну давайте перенесемо, у нас тут вже є, на інтаймі ми розраховували, 65,2, а габарити 103 на 52,5, ага, висота тут, да, будьмо уважні, висота тут, ширина 46, кількість місць, да, до речі, кількість місць рахується, скільки є обігрівачів, кожен обігрівач йде в одній коробці. Значить, обігрівачів в нас є 4 плюс 2 – 6, плюс стойка – 7, плюс терморегулятори в одній коробці – 8. 8 місць. Оголошена вартість 9,239. Послуга зворотня доставка. Так. 9,239. Не може бути меншою, ніж оголошена цінність. Розрахувати вартість називаємо. Нажимаємо кнопку послуг пакування. Не беремо, якщо заводське опакування. Ітого 426. В тому числі за зворот коштів 205. А за доставку 175 плюс 46, 20, 221 гривня. Ми тільки що рахували такі ж самі габарити по інтайму. Що цікаво, по інтайму вийшло більше навіть, 255 гривнів. Ще це предварительні розрахунки, але ми бачимо, що нова пошта в даному випадку трішки дешевше. Ось. Зворотня доставка, тут 205, це 2% плюс 20 гривнів. А тут у нас була 9,239, зворотня доставка коштів. 9,239, 1% і 25 гривнів. Порівнюємо, значить, на інтамі ми заплатили би 117 гривнів за переказ коштів, на новій пошті 205, переказ коштів на новій пошті дорожчий получився. Ітого 426 гривнів. 426 гривнів проти 254 і плюс зворотка проти 371 гривня. Ну, по калькуляторах на сайтах у нас вийшло, що нова пошта дорожча. 426 проти 370, дорожча орієнтовно на 56 гривнів. Є. А якщо до дверей? Ага, тут ще показує терміни доставки. Зрозуміло, можна ввести місто і побачити терміни доставки. Все, а якщо до дверей, то треба вводити ось тут от. Відділення, міняємо відділення адреса. Поміняли, нажимаємо розрахувати. Ага, бачите, підйом на поверх є. Нова пошта включає вартість підйом на поверх, тому треба вказати, якщо він є. Ітого 461 гривня. Не набагато, на 30 гривнів буквально змінилася сума доставки, якщо кур'єром до дверей, до під'їзду або до приватного будинку. А скажімо, якщо нам треба підняти на другий поверх, кількість поверхів. У нас було 461. А ну-ка розраховуємо. 531. Ого! Це фактично один поверх на цю вагу, на ці габарити. Це 70 гривнів. Підйом на поверх. Є. Все, розібралися.
А ну-ка візьмемо третій поверх. По ідеї це мало б бути десь 601 гривня. Перевіряємо. 566. Цікаво рахується. На третій поверх дешевше, ніж на другий. Ну, ніби так, принаймні так вона рахує. Є. Наразі все. Дякую за увагу.